Катастрофу приватного літака в штаті Меріленд забрала життя 6 людей. Загинув пілот, він же власник та ще двоє пасажирів двомоторного літака. Повітряне судно впало на двоповерховий житловий будинок у передмісті Вашингтона, де мешкала сім'я з 5 людей. Загинула жінка та двоє дітей. Аварія викликала пожежу, що спалила 2 та пошкодила 3 будинки.